Кривавий детектив розігрався на Полтавщині у родині, що жила поряд із сусідами, наче в таємничому тумані. В одному будинку мешкала ціла сім'я, аж троє жінок з дитиною і єдиний чоловік. Аж тут приїхала поліція, бо саме його знайшли мертвим у закривавленому одязі із ножовою раною. Що саме відбувалося у хаті, не міг пояснити ніхто з місцевих, бо люди навколо просто не знали, чим насправді живе ця сім'я. Загиблий був єдиним, хто, бодай, вітався із сусідами. Хто ж відправив його на той світ, що у цій історії не сходиться, у непростому вбивстві розбиралися наші кореспонденти. Вранці на це подвір'я на вулиці Вагонній у Кременчуці приїхали поліцейські. Їх викликали мешканці будинку, бо знайшли родича у ліжку мертвим. В одній хаті жили одразу п'ятеро людей. Дві сестри, доросла дочка однієї з них, з дитиною і коханим. Саме він раптово помер. 34-річного чоловіка зарізали ударом в шию. Його одяг був залитий кров'ю, але хто це зробив – незрозуміло. Родина, що живе у цьому будинку, не спілкується із сусідами. Тут ніколи не бачили гостей. Навіть вікна завжди щільно затулені, так, щоб не було помітно, коли вмикається світло. Тому що саме відбувалося у цій сім'ї, не знав ніхто. Навіть ті сусіди, які знають сестер з маличку, роками з ними не розмовляли. Вони майже завжди ходили разом і не звертали уваги на всіх навколо. Загиблий з усієї сім'ї був найпривітнішим і міг хоча б перекинутися з місцевими парою слів. Живемо разом з годів по 50. Вони ніколи нічого не сказали і не спитали. Не мають поняття. А він завжди здоровався, завжди. І якщо була поздоровкається, як... Спасибі тобі, що ти здоровкається до сусідів. Небагатослівні жінки були і з поліцейськими, яких самі й викликали. Пояснили, що загиблий напередодні увечері прийшов додому вже поранений і не розказував, що з ним сталося. Але від місцевих копи дізналися, що скандалів і сутичок вистачало і всередині загадкової сім'ї. Скандали у них були. Тобто через двор, ну через, виходить, у нас через забор, то слышно було, і поліція теж говорив, місяця, може, 2-3 назад. Ну, слышно було, що там стекла якісь білися, що там у них був якийсь скандал. Правоохоронці справді знайшли у будинку сліди конфлікту. І було видно, що хтось ретельно намагався їх прибрати. Явно помешкання відмивали від крові. Головною підозрюваною стала сестра тещі вбитого. Її затримали. Сусіди в шоці. Так її забрали. Це вона зробила. Та що, дурна чи що? Так вона тут його і шарахнула. Мабуть, пили. Підозрювану звуть Світлана. Чи вона скоїла вбивство сама, чи їй допомагали дружина і теща вбитого, тепер з'ясовують поліцейські. 60-річна жінка під час раптово виниклого конфлікту завдала колоту різану рану в область шиї. Чоловіку 34-річному, який відотримує травми, помер в самому помешканні. Також прибувши слідчо-оперативна група та оперативники, встановили, що відповідно на місці події було намагання сховати сліди злочину. Світлану на час слідства відправили до слідчого ізолятора. Попередній мотив убивства – загиблий нібито ображав жінку та її родичок. Але криваве вирішення проблеми може коштувати жінці щонайменше 7 років життя на волі.